Свято для одиноких стареньких. Рис, макарон, олія, солодощі. 300 одиноких людей поважного віку отримали харчові пайки у міському територіальному центрі соціального обслуговування населення. Потішили стареньких з нагоди відзначення Дня людей похилого віку. А капуста дорога дуже. Капусту вже десь щось придумаємо. Зараз ярмарки будуть осінні. Я думаю, що ми ще на цьому не закінчимо. У нас ще є далі терміни, далі є заходи всякі різні. Будуть давати ще капусту. Одним днем ми точно не обійдемо. Черевини ще. У кожного із клієнтів територіального центру за плечима чималий віковий стаж та насичене подіями життя. А от доживати віку доводиться на самоті. Валентина Кравченко третину століття пропрацювала у цеху хімічного заводу. Та за невелику зароблену пенсію не в змозі купити все необхідне, каже рада подарунку. До того ще й напередодні святкування 70-літнього ювілею. Я як побачила згущенку, я чуть не затрусилася. Бо я вже не пам'ятаю, коли я згущенку бачила. От. І ця фірма «Ічня» – це дуже гарна фірма, вона справедлива. Всі продукти із подарованого пайка пригодяться і Агафії Вепрек. 82-річній пенсіонерці також не вистачає пенсії на найнеобхідніше. І це при тому, що понад 40 років віддала праці на швейно-галантерейній фабриці. Все мені пригодило, так гарно, багато дали, що я вже буду мати на 2 місяці, що їсти. Дай Бог вам всім здоров'я. На обліку в Івано-Франківському територіальному центрі соціального обслуговування понад 500 одиноких дідусів та бабусь. Пайки приготували для кожного другого. У центрі кажуть, розподіл продуктів роблять, враховуючи доходи одиноких мешканців. Оці пайки дійсно є зараз для того, щоб привернути увагу і десь трохи допомогти підтримати тих наших мешканців міста Івано-Франківська, які, можна сказати, на грані по доходах, по тій зарплаті, і крім того, по тих грошах, які вони отримують, по тих пенсіях. І крім того, вони є одинокі, одиноко проживаючі, і вони дійсно найбільше потребують підтримки від соціальних служб, від влади міста. Зараз ми будемо працювати з нашим управлінням торгівлі, бо осінньо-зимовий період якраз іде заготівля продуктів харчування, таких, які виросли на полі, і будемо працювати, щоб вони нам десь допомогли так само по тих сільськогосподарських наших підприємствах, які вивозять продукцію свою на ярмарки, можливо, десь буде сприяння з їхньої сторони. Самі розумієте, що і картопля пригодиться в господарці, і бурячок, і капуста. Усі подарунки з нагоди Дня людей поважного віку галузевий центр придбав за кошти міського бюджету та пожертви меценатів. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.